У нас попереду 8-й рік президентства Зеленського, а значить продовження політики популізму, корупції і авторитаризму. Нічого нового не передбачається, бо після початку Іранської війни Зеленський прямо заявив про зміну курсу. Якщо раніше він нам розповідав про якийсь референдум, про паралельно з ним вибори президента під час припинення вогню, сподіваючись на те, що мир, нібито принесений ним українському народу, дасть можливість йому набрати голоси та трошки їх підправити результати і стати ще раз президентом, то тепер він відкинув всі ці ідеї. Бо якщо на виборах, згідно соціології, в нього немає ніяких шансів, то навіщо проводять вибори? Він прямо сказав, ніяких виборів до повного завершення війни не буде. Ніяких виборів під час припинення вогню не буде. У нас є гроші, які нам дає, або обіцяє дати Європа, 90 мільярдів на 2 роки, і ми будемо далі воювати. Тому запрягайте, хлопці, коні ще на 2 роки, і забудьте взагалі про будь-яку демократію. Тому ніякого зміни курсу на цей момент діючий президент, легітимний президент, не передбачає. Що це означає у фінансовій царині? Це означає, що дикий розгул популізму, який Зеленський продовжує вже повних 7 років, але особливо він це робить останніх 2 роки, бо в нього ж була політика, що якісь вибори наносять. І вже не може зупинитися. Забирають величезні ресурси у воюючої країни. Згідно з оцінками, приблизно 40 мільярдів гривень уже роздали через Вовину 1000, так звану зимову підтримку, через єбачки, через кешбек і інші популістичні програми. В момент, коли зрозуміло, що в нас страшна криза, бо Європа обіцяє, але не може через позицію Орбана дати нам обіцяних 45 мільярдів, із них 15 на соціалку, а 30 на війну. Коли стало це зрозуміло, Зеленський ще вирішив видати декілька мільярдів на 1000 годин українського контенту. Я не знаю, може ми з тобою також могли б претендувати на цю дурню, бо ми також українською. Ні, ми не можемо претендувати, а тобі зразу там тільки структури, які наближені до найпотужнішого. Звичайно. Як можна взагалі займатися таким відвертим популізмом та ще й через підкуп своїх? Там на 4 мільярди, вибач, будь ласка, там виділяється 4 мільярди гривень на це, і при цьому на 1 квітня не підписаний жодний контракт на забезпечення ЗСУ бронетехнікою. На телеконтент є, я не сперечаюсь, контент потрібен, але на телеконтент є гроші. Тобто контент потрібен, він функціонує і без цієї подачки. Якщо вже на те пішло, то було б найкраще профінансувати українських перекладачів, щоб українська книжкова справа, українське телебачення і так далі було б трошки ширше дивилося на світ. Але зараз війна. І я не уявляю взагалі, як можна займатися таким маразмом, так само, як і кешбеком, так само, як і 1000, так само, як і компенсацією підняття бензину. Ми єдина, до речі, країна в Європі, яка цим займається. Просто ми самі багаті в уяві Зеленського. Якщо у солдата поза ЛБЗ 20 тисяч гривень. От він поранений, у нього сім'я, у нього купа необхідних закупити ліків, але йому платять 20 тисяч. Або солдат, який відвоював уже 3 роки, але в силу тих чи інших причин його підрозділ знаходиться не на ЛБЗ, а, наприклад, там в Черкасах чи в Чернігові, він має 20 тисяч. І ніхто про це не говорить. Піднімають зарплату кому завгодно. Роздають направо і наліво популістичні програми. Але фронт якось там має стояти. Вони ж герої. За ними зачинили двері і сказали: воюйте. Тому ми знаходимося в ситуації, коли влада роздає гроші, а очікуючи, як вони вважали, гарантоване надходження з Європи. А європейці не гарантовано
дають ці гроші. Є камінь Орбана, який заблокував видачу українського кредиту. Але це ж не все. Як стало зрозуміло з вчорашнього візиту, ну це було зрозуміло раніше, але це вчора вже було підкреслено. З вчорашнього візиту пані Каллас, фактично міністр закордонних справ ЄС, не тільки в Орбані справа. Європа чекає від нас також ряду реформ, які ми маємо провести, щоб Європа відчувала в нас партнерів. В першу чергу це закони проти корупції і це закони проти авторитаризму, який набирає обертів в Україні. Наступний кредит, там є їх ще два, приблизно на 7,5 мільярдів євро. Один дає Світовий банк, другий дає Європейський Союз через Ukrainian Facility програму. Там взагалі трагічна ситуація, яка вийшла уже в бурхливу стадію. Тобто Україна минулого року пообіцяла провести ряд реформ, поставила підписи і не зробила нічого. Як завжди. Як завжди. Але цей фокус з українськими виборцями проходить. Як казав мені один іноземний політолог, каже, щастя Зеленського в короткій політичній пам'яті українців. Це правда. А от в Європі пам'ять фіксується. Вони добре пам'ятають обіцянки. І вчора, несподівано, голова Верховної Ради України Стефанчук отримав листа від лідерки Європейського Союзу, відповідальна за євроінтеграцію, прізвище якої Кос. Вона написала йому листа, дуже дружнього по формі, але якщо перекласти із ввічливо дипломатичної, навіть дружної тональності, сказано так: ви не зробили нічого, ні одного закону, про який ми домовлялися ще минулого року, не прийнято. Відповідно, гроші, ці 7,4 мільярда, ви не отримаєте. З дружнім привітом список законів додається. Коли депутати звернулися до Стефанчука почитати цей документ, його апарат відповів, що це особисте листування. Ну, такі вони друзі, це не для депутатів. Тобто Стефанчук, напевно, сам буде приймати цей закон. Просто прийде, сам сяде в пустій залі, натисне кнопку і прийме. Але, звичайно, текст з'явився у медіа, і з нього стало зрозуміло ступінь, уже я можу використати, думаю, це слово, злості Європи на українську владу, на відміну від українського народу, українську владу, яка постійно щось обіцяє, але не робить. Ви мене спитаєте, може це реформи якісь дуже важливі для війни? Ні. Це реформи, які дещо гальмують ступінь авторитаризму в Україні. Ну, наприклад, цифровий реєстр судових рішень. Щоб Верховний суд не міг не реєструвати по півроку розгляд справи. Бо є терміни. І щоб їх відслідковувати, покажіть реєстр. Ну це ж елементарно робиться. Ні, цей закон не приймається. Ну там є закон про ДБР, який повинен був подати Зеленський, який взяв на себе зобов'язання і поклявся це зробити не тільки українцям, а й європейцям. І це тому, що вони кажуть, ми все розуміємо, але кишенькова силова структура в Офісі Президента не потрібна. Тому, будь ласка, робіть ДБР незалежним. Реформа ДБР. І Зеленський, пам'ятаєш, сказав, я обіцяю, я особисто подам цей законопроект. День дурня згадувати всі обіцянки Зеленського я не рекомендую, бо це займе всю нашу передачу. Але дивись, насправді, там ще є 10 пунктів, ні один із них не є якимось, хоч якимось чином впливає на війну. Жоден. Доброчесність суддів, регулятора залізниці, і так далі. Так далі. Насправді, чому Європа зайняла таку жорстку позицію? Бо вона сподівається, як і ми, що Орбана угорці переоберуть, але вона бачить, що в Україні виростає новий, набагато більш авторитарний Орбан з прізвищем Зеленський. І для того, щоб потім відповідати на запитання, коли Україна вступить в ЄС,
а ці питання постійно задаються і громадянами, і українськими політиками, і українським президентом, вони кажуть, з такою законодавчою базою, з такою авторитарною практикою, з таким затиском свободи слова, цього не буде. От зробіть, по-перше, оце. Потім буде друге, потім буде третє. І тоді ви можете розраховувати на членство в ЄС. А приймати ще одну, навіть гірше, Угорщину, або ще одну Словаччину в ЄС ми не будемо. Дай Бог нам вилікуватися від тих болячок. От що відбувається зараз. Тобто, якщо перевести, це я знову пішов. Я виправити хочу, ти помилився. Вони сподіваються, що Орбана не переоберуть. В Європі сподіваються, що не. Ти сказав, переоберуть. І друге... Але дивіться, якщо повернутися до того питання про фінанси, да, дійсно, у нас, якщо ми не отримуємо цих, не голосуємо за ці закони, відповідно, не отримуємо оцих допоміжних 7,4 мільярда по двом програмам, значить, у нас гроші закінчаться в травні. Якщо ми їх отримаємо, але не проведемо реформи під той великий транш із 90 мільярдів євро, пополам на 2 роки, якщо Орбан утримається при владі, або якщо він злетить, але ми не проведемо відповідні реформи, значить ми утримаємося до липня. Тому криза максимальна, і в цій історії Зеленський, як глава держави, тим більше воюючої держави, очевидно, мав би почати по-чесному спілкуватися із урядом, із депутатами і, головне, з народом. Ні, він буде продовжувати далі популістичні програми. Згадаєш моє слово, ніколи він не скаже, що його політика довела до повного провалу в міжнародній діяльності і в внутрішній економічній діяльності. Чи є з цього вихід? Є, звичайно, як завжди є. Наприклад, дуже проста річ. Візьміть, по-моєму, ми з тобою говорили на твоїй передачі про це. У нас же з тобою є у «Слугах народу» агент. Агент Гетманцев. Кому цікаво, натисніть, будь ласка, YouTube, і ви зразу побачите. Минулого року, як голова відповідного комітету, а як ви розумієте, в той комітет стікається вся інформація, каже, в Україні є 4 джерела по 20 мільярдів гривень. Нелегальний випуск тютюну, нелегальна ігорка, ігровий бізнес, нелегальна електроніка через ФОПки, які не сплачують податки, і нелегальне повернення фіктивного ПДВ. 4 на 20 – 80. Насправді 80... Це 80 мільярдів доларів, не гривень. Так. Відповідно, все це можна було би сьогодні зробити і перестати мріяти, стригти ФОПи шляхом введення ПДВ. Бо це знищує, скажімо, це ударить по кожному третьому українцю, який пов'язаний сімейно з ФОПами. А при цьому половина з них закриється і просто виїде з країни. У них просто іншого варіанту не буде. Тому, якби влада хотіла цим займатися, вона б зайнялася. Є ще один варіант – наступити на олігархів. У нас сьогодні ПДВ сплачується за експорт. 20%. Причому за весь експорт, от за будь-який. За метал і за руду, яку вивозять з країни. Питання, а чому ми повертаємо однаково тим, хто робить закінчений продукт з високою валютною виручкою, і тим, хто добуває з надр і відправляє неперероблене сировину, щоб створювати нам же конкуренцію на зовнішніх ринках? Чому в Китай відправляється українська руда, якщо дуже точно? Може, їм не треба повертати все ПДВ? Може, треба було б стимулювати їх робити все ж таки готову продукцію? І на сировину можна було б давати не все ПДВ, а, наприклад, половину. Скільки віддається? 100 мільярдів повертається ПДВ, 100-150 мільярдів в рік повертається за сировинний експорт. Відповідно, якщо це пополам, ми маємо ще дохід в державі 50 мільярдів. 50 плюс нарахованих нами щойно, це в гривнях, правда. Тобто, якщо Мінекономіки і Мінфін по-чесному, не звертаючи увагу, хто стоїть за тим чи іншим грошовим потоком, займеться цими справами, країна, в принципі, могла би мобілізуватися. Якщо при цьому президент ще й буде вимагати всі доходи не на його популістичні, гумористичні програми, а на військові, тоді ми маємо шанс бути більш впевненими на полі бою.
А сьогодні, на жаль, ми повністю залежимо від доброї волі Європейського Союзу і стійкості наших бійців.